Уважаемые единомышленники, слово предоставляется народному депутату Украины партии регионов Александру Маткову. Донец! Добрый день, дорогие друзья! Добрый день, дорогие украинцы! Я вижу, здесь приехало очень много людей из наших регионов нашей страны. Это правильно. Добрий день. Добрий. А ви знаєте, що сьогодні прийняли Верховну Раду? Ми дуже раді. Бюджет. А крім бюджету? Крім бюджету, ще багато законів які прийняли. Які саме? Ну, закон, скажімо так, про кримінальну відповідальність людей, які дозволяють собі на Майдані, як виходячи на таке зібрання, як ми сьогодні, дозволяють собі битися, знущатися, в масках ходити, скривати своє обличчя, робити різні провокації. Ясно. А хто вам це пояснив? Чекайте, по-перше, ми перед тим, як мав сприймати... Ні, ну звідки у вас ця інформація? Чекай, я вам розкажу. По-перше, перед тим, як йде засідання Верховної Ради, є один день. Тим паче, якщо на сцені виступає. В понеділок. Ви читали законопроєкт? В понеділок, коли йде засідання перед засіданням Верховної Ради, Погоджувальна Рада, там озвучується ряд законів, які мають на протязі тижня прийматися. Ну, сам заходиш на сайт. Я маю на увазі текст закону. І текст читали, дочитаємо до кінця. Якщо там тому, що депутати його сьогодні тільки отримали, якщо... а я де його читав? А ті депутати, які не хотіли читати, то вони не будуть читати. Скажи, а де можна було його прочитати? В інтернет зайдіть, розкрийте сайт, сторіночку, і вам там все, як на досі, на сайті Верховної Ради в комітеті. По законності там все чітко написано. Ясно. Скажіть, а які ще закони, проекти проголосували, ви знаєте чи ні? Там, по-моєму, десь десяток законів проголосували. Так, в основному вони якраз тої відповідальності, що стосується... Я вам просто поясню, мені цікаво ваше ставлення. Я там присутній був. Ага. Ну, ось як ви ставитесь до того законопроєкту саме, що зараз можуть вже фіксувати правопорушення на дорозі автоматично, просто зафіксувавши і приславши повідомлення про, наприклад, хочу вам сказати, вилучення прав. Що вся Європа і Америка в тому числі вже, ну, кілька десятків літ, якраз так і працює. І все там нормально, цивілізовано. Приходить людина, якщо з кимось не згідна чи з чимось, вона йде до суду і в суді доказує свою правоту. Це чисто європейська цивілізована практика. А тепер ось саме по закону, по тому, що ви казали, що в масках бити. Я рахую, якщо людина виходить на Майдан, хоче сказати своє виявлення, скажіть, будь ласка, для чого їй ховати обличчя? Я вам скажу... Якщо вона йде провокатором, то хай напише на плечах, що я провокатор. Я зрозумів, дивіться. А справа в тому, що я вам поясню суть цього закону, можливо, добре, ви не до кінця його розумієте. Добре. Справа в тому, що вона трошки інша, і ваше ставлення хотілося б почути. Там говориться в законі про те, що якщо людину можна не просто відкрити на нього кримінальне провадження, не повідомляючи його про це, він може не з'явитися на суд, його можуть, чекайте, я договорю, саму суть коротко добре, дуже. Добре, тобто добре, його добре можуть просто приїхати додому вже з готовим рішенням суду. А ви почитайте ще один закон про судочинство, де чітко написано, які права має людина, що обов'язково її посвідчити. Цим законом змінили. Чекайте, є один закон судочинства, так? І там все виписано. Що для того, щоб тебе запросити до суду, а то вже інший закон, але перший йде судочинство. Там, я не пам'ятаю, яка стаття, де чітко написано, що перед тим, як людину з чого звинувачують, запрошують, її посвідку дають під її персональну відповідальність під розписочку. Вона розписується, що вона ознайомлена, і приходить до суду, і всі свої права, всі свої звинувачення, з чим згодна, не згодна, все це вона говорить. А далі, якщо не спроможна, наймає собі адвоката, і все. Ні, ми ж в країні живемо. Ні, справа в тому, що якщо людина навіть не з'явиться до суду, ось воно, людина не з'явилася до суду. Значить, її не повідомили. Ні, про це. Якщо її навіть, ну, будемо так має брати. Повне право подати сама в той самий суд на те, що її не повідомили, її звинуватили без її присутності. На кожному суді. Ні, вже немає. Ну як це немає? Ну, ви закон сьогодні прийняли. Чекайте, це прийняли інший закон. Але передує цьому закон судочинство. Ви читали закон про судочинство? Там що написано? Польових питань, адмінпорушення чи кримінальна справа для того, щоб
щоб тебе туди довести, дають тобі посвідку. Так сьогодні новий закон вже та й не діє. Та це не є новий закон, що ви путаєте гріх несправедливим. Це закон зовсім про інше. Я зрозумів. А що ви хочете сказати, що той другий закон, який прийняли, що сьогодні кримінальна відповідальність за руйнування пам'ятників, за фашизм, за цей націоналізм, який сьогодні... Це хіба поганий закон? Це прекрасний закон. Ні, не так. Дивіться, суть така. Суд прийняв рішення, що ви винні, без вас, приїхав на вас надів кайданки. А ще є апеляційний суд, моя пташечко. Ні. Є ще апеляційний суд. Ні. І доказують там. Ви сидите вже в тюрмі, а потім ви апеляцію подавайте. Я не сижу в тюрмі. Ні, от так, зараз так. Такий закон. Так. Ні, ви зовсім... Ну все, я зрозумів. Ні. То ви ж зовсім по-інакшому хочете сказати. Та так воно є. Який закон, про що? Він сьогодні прийняв. Який закон? А ви чітко знаєте, як він там називається? Закон про... Ой, як дай Бог кримінальну відповідальність. Далі. І далі. Закон про... То що ж ви там слухали? Я тут більше знаю, ніж ви там слухали. Справа в тому, що там як відбувалося голосування. Ага. Ми нічого не чули. Так, не чули. Ось саме. Це я вам говорю те, що нам потім коментували депутати. Дивіться. До кожного закону ще є деякі поправки. Дійсно, в такій суматоці, як це приймалося, так? Можливо, щось там, не учли, як це кажуть, да? Не врахували. Але до кожного закону на протязі ще деяких засідань є, наприклад, ще якісь поправки, і до закону є ще підзаконні акти. Так що все стане на свої місця. До речі, до попереднього закону, який так домагалися євромайданівці, щоб звільнити всіх від правопорушень і тих, які там робили дебоші з 30-го і 1-го, там теж є дуже багато невизначеного. Там взагалі немає, немає поняття, за що і посадити, і як випустити. Там чітко не прописано, але разом з тим його ще допрацюють. І дай Боже, до наступного Майдану все стане на свої місця. Дайте працювати парламенту. Ні, я ви задоволений, скажіть, собі працюю. Скажіть, будь ласка, з якого ви телебачення? До речі, посвідчення потрібно. Бо я щось так, знаєте, розсею, а ви потім і знаєте, все перевернете. Ні, ми в онлайн ефір, я забув вам попередити. Як ви кажете? Ми в онлайні йдемо, вас вже побачили. Ми нічого не перевернули. Скажіть, а як ви ставитесь до того, що саме десь оцей десяток законів був прийнятий десь за 10 хвилин? Я вам хочу сказати, все, що приймається, знаєте, як то кажуть, як дитина родиться непередчасно, то вона має деякі проблеми. І мама, і та дитина. Я рахую, що це ж ненормально. Так само, як цей бюджет. Але якщо не давали, дивіться, стоять і блокують, і нічого не говорять. Одне слово – ганьба. То скажіть, для чого прийшли люди в парламент? Для чого? Просто покричати ганьба? Ми вже навчилися з 2005 року, оскомину набили на тому слові. Хіба в нас інших слів немає? Нормальні люди, якщо ви хочете цивілізовано йти в Європу, як вони про це заявляють, сядьте і поговоріть. Ведіть своє, і ми будемо вам плескати, всій опозиції, що ви прийняли бюджет. Ні, ви мене не асоціюєте з опозицією, зрозумійте мене правильно. Я просто про це не нормально, але дивіться, ви ж там ненормально скажете, а все далі відрубаєте. Це ні, все йде в онлайні у прямому ефірі. Це прямий ефір. Але я вам хочу сказати так, як оце воно робиться, так, як вони отам сьогодні один одного, вибачте на слові, б'ють до крові. То що вони хочуть від звичайного простого народу? Нам гидко на них дивитися. Я хочу сказати, що скільки я вже сюди їжджу, за своїми переконаннями, розумієте? І я вам і за підтримку нашого президента, бо я за нього голосувала у 2004 році двічі. І 2010-му отримала перемогу. І сподіваюся, що все буде добре і в 2015 році. Ми теж отримаємо перемогу з тим президентом. Бо 3 роки в нас був спокій. У нас було, знаєте, ми не жили заможно, але в нас було стабільно. І бабушки, які дякують зараз президенту, знаєте за що? Що вони кажуть, ми місяць-місяць отримуємо... 1100 гривень. Вибачте, будь ласка. Якщо сьогодні на два пенсіонера один працюючий, неважливо. То про що ми будемо казати? Вас влаштовує така а я дивлюсь пенсія? На це, знаєте, скажіть, об'єктивно. Скажіть мені, так чи ні? Ви можете так сказати? Я скажу устами своєї мами, яка, до речі, живе на Західній Україні. Вона сказала, доню, я дуже довгий час пропрацювала, але дякувати Богу, що я маю ще здоров'я, і дякувати Богу, що я цю 1000, вона там 1200 має, 1200 гривень отримую місяць. Я ще, дякуючи тому, що ви маєте якусь роботу, я ще вам трошечки зберу, як ви до мене приїдете. Але хай Бог дає здоров'я. Тобто ви згодні і мені, на пенсію хай Бог отримувати? Дає, а я маю зарплату 1400 гривень.
Але я вам хочу сказати, я собі знаю, я маю а вкласти в городику. На ці гроші? Прекрасно живу. От прекрасно живу. Знаєте чому? Мені Бог дає здоров'я. А коли Бог дає здоров'я, я не йду в аптеку. Ні, я не розумію, як на 1400 гривень можна прожити. Прекрасно живу, прекрасно живу, прекрасно. Я маю клаптик городу, я вирощую все своє. Я вишиваю і дещо продаю з вишиванок. Я талановита жінка, я собі можу по те, що мені дає держава, ще трошки заробити. Але саме основне, що Бог дає мені здоров'я. А це дуже багато що важить. Я не витрачаю гроші на ліки. Ну мені $1000 на місяць мало, я вам скажу. Моя пташечко, знаєте, ви трошки молодші від мене. Через те, можливо, вас за просить більше, правда? Скажіть, мені хочеться більшого, а вам не хочеться більше, ніж 1400 гривень? Ну, чесно скажіть, не хочеться. Дивіться, геть тако, покладу руку на серце, перекрещуся і скажу, мені вистачає. Я би хотіла більше, можливо, купити щось більше, та, але все, що я маю, мені вистачає. Я прошу Бога лише, щоб мені та, дав тільки здоров'я, як я його маю. От я на Йорданські свята піду знову в річечку покрещуся гарнесенько, да? І знову на цілий рік здорова, як Бог мені дає. Ну, дай Бог вам здоров'я. Але я вам хочу сказати, дай Бог вам здоров'я, не дай Бог захворіти вас, ви не вилікуєтесь, вам доведеться вмирати. Ні, ну, на 1400 гривень нереально вилікуєтесь. Я ж вам сказала, що я якраз і не хворію, якби можливо, мені б не вистачало. Дай Бог вам здоров'я. Спасибі вам, але я вам кажу відверто, щоб ви знали. А чи ви це, що ви справедливий, кого ви підтримуєте? А кого я підтримую? А ви бачили, які ви їй питання задавали? А журналісти завжди каверзні питання задавають. Журналісти, знаєте, це як професія дуже добре. Є раз, де журналісти, є оранжеві. А я всяким даю інтерв'ю. І все, вони всі йдуть, хай всі свої думки. Я розумію, що дійсно в Києві, звичайно, за все це платити і жити. Він молода людина, хоче вчитися, і ще й освіта платна, допустим, як він хоче друга обов'язково платна. Звичайно, що йому важко, але я освіту, дві освіти, я отримала при радянській владі, слава Богу. Квартиру отримала теж, як молодий спеціаліст при радянській владі. Тому вже зараз спасибі і на 1400 гривень. А якщо мені буде не вистачати, повірте, я піду собі проведу весілля, бо я красива тамада, і я собі трошки зароблю. А чи не хотілося б вам отримувати, от чесно кажу, достойну пенсію, поїхати зараз замість того, щоб стояти, відпочивати, наприклад, на Канари? Ну, чуєте? Ну так як це? Моя родина живе на Львівщині, я коли приїжджаю в Карпати, я пенсіонерів коли зустрічаю я в Дністрі, повірте мені, я не хочу Канар, бо я не люблю сонце і пекла А ви в Крим їздите хоча б? Крим, звичайно, що так, на море. А як? Чорне море. Поясніть. На 10 днів, дивіться, я собі за рік складу 2000 і мені вистачає 2000 на 10 днів. На море. Централізована, цивілізована, автобус приїжджає, домики заказуємо. І компанії їдемо 10 днів, там більше не вилежиш. Розумієте я? І все чудово. Людина, якщо в душі оптимістка, якщо відчуває здоровий дух і здорове тіло, їй всього вистачає, що їй Бог дає. А все решта... Ну дай Бог вам здоров'я, я вам кажу. Спасибі, давайте я вам кажу. Дякую. То куди мені заглянути? Загляньте, сайт спільно.тв. Ну, почекайте, бо я сайтами не працюю, а живим звуком, але я запишу. На каком ви каналі? Воно вже пройшло, але там в нас є ще архів всіх відео, які ми записуємо. Ви можете його... А що, ви мене як пенсіонерку вже в архів дали? Який канал? Ні, ви не зрозуміли. Ви не канал? Ви з інтернету. Це те, що весь світ бачить. Так. Нас, до речі, з Берліну пишуть, вони теж не розуміють. Ось, я вам можу поставити запитання. За 1400? Ну, купа знаків питання. Путін може забрати, куди поїхати. Ну, ось дивіться, бачите? Як ви казали, називається ваша ця? Тут різні коментарі, ну, різні люди дивляться, вони можуть бути образливі, тобто ви розумієте, бачите? Ну, звісно, що вони тут спільнобачення називається, так? Так, спільнобачення спільно.tv. Спільно.tv. І за 1100, і за 1200. Так що, це зависить від такого. Треба подождати, це так правильно і все. А хочуть, щоб зразу за 3 роки, а завтра все було. В чаті пишуть, що ви модератор, можливо, це так і є, не знаю. Що я? Сказали, що ви модератор. Так казали? Що, да. Привіт їм передайте. Чим? А що вам вже пишуть? Я вам цього не покажу, бо є... Я подивлюсь, добре.
я вон, я зайду там, на там, цей. Там є дещо образливе. На мене? Я не хочу. Ну скажіть образливе, я жінка така, знаєте. Раби і це біда, пишуть. Жити. Це, до речі, пише з Берліна людина. Берліна, большое дело, Берлін. Ви знаєте? Чекайте. Передайте тим з Берліна, що ми рабами. Не були і не є, бо їм, ми їм показали в 45-му році, хто ми є. Краще піду. Хто ми є? І як ми їх, як рабів, поставили на коліна, дякуючи ветеранам Великої Вітчизняної війни. І якщо їм дивота, як ми живемо красиво навіть за 1400 гривень, хай приїдуть, я їх навчу. І щоб вони в серці мали такі, як я, і оптиміст такі, як я. Мій батько 1100 заробив за 40 років. Передайте їм. Ні, я чесно кажучи, я... Передайте їм, ми не раби. Хай згадають 45-й рік всі німці, як вони на колінах стояли. Вони вас чують. Вони вас там чують. Я за те, щоб у вас здоров'я було. Спасибі, щоб ви не хворіли. Якщо ви будете в Європі, це таке, щоб попасти на прийом до лікаря, це 250 євро треба заплатити. Я знаю, в Європі дуже дорога медицина. Для того, щоб подалити просто зуб, це 100 євро. Комунальні платежі дорогі. Дорогі. І дім орендувати дорогі, отримувати. Там все дороге. Там все дороге. Треба построїти на цілі отут Європу. Спочатку ми є європейські. І спокон віків ми є європейська держава. На що нам куди спроситься? Ми європейські. Треба порядок у себе вдома навести. На Карпаті топ стоїть, що це європейська держава. Ми ще куди спросимося. А й вони до нас йдуть. У нас теж є. Ясно. Якщо ми їм потрібні, я вважаю так, то вони мають до нас гарно, з повагою, і прийти і сказати, будь ласка. Прошу дуже. А ось пишуть, що, ну, добре, що ми тут отримуємо десь зараз. Я пенсіонерка, отримую 2000 євро, плачу 300 євро за квартиру, далі побірвалася. Плачу 300 євро комунальних послуг. Вже 600, бачите, 600. Ні, 300 євро комунальних послуг. І десь мені залишається 1300 євро на місяць на життя. Ну, хай живе. При тому, що... Хай живе. Це 13 тисяч гривень. Ну, хай живе, радіо. О, у нас на 13 тисяч гривень можна золотіться. Це в місяць люди пенсіонери стільки мають в Європі. Ну, добре. Вам здоров'я, чесно, не хворійте, бо такі кошти заробляти і лікуватися, це неможливо. Мені пишуть, уходь, бо я через комп задушу. Барстер. Та ну цікаво ж, люди приємні досить, ось бачите, нормальні люди. Дуже я, мабуть, так, я туди не пройду. Досить плотно люди стоять. Буду, а? Там туди, там я так напряму не дуже багато людей, а? Получиться? Давай вперед і взагалі. А, он туди простіше. Шановні гості, ой, шановні наші глядачі, бачите, гостями вас називають. Я, мабуть, піду. Іду, тут все зрозуміло. Дозвольте, будь ласка. Будь ласка. Ой. А тут інші люди стоять, чому ті самі зараз спробуємо з ними поспілкуватися. Ну-ка, десь місяць. Ща тебе там піймають, рибу вбігає туди. Та ні. Але, чесно кажучи, настрою абсолютно немає. З того Майдану не з'являлися ніхто. Сказати, ні, просто питаю, чи з того Майдану ніхто не з'являлися. Ну, просто цікаво, чи не було ніяких провокацій. Все тихо, мирно, спокійно. Да? Ну і прекрасно. Ага.
давай. Добрий день. А з ким можна поспілкуватися? А? З якою самою? Давай. Ну не хочу. Дівчата, може хтось мені сказати декілька слів чи ні? Ну якщо ні, то ні. Хоч ні. Добрий день. Хотілося б з кимось поспілкуватися. Що ви хотіли узнати? Ну, я вас одразу попереджаю, що ми в прямому ефірі. Ось. Ми сьогодні приїхали сюди для того, щоб підтримати партію регіонів. Я представляю небольше село Донецької області. І хочу, щоб ось ця банда троїх ушла куди-небудь. Щоб вони не це саме, не мозги не компенсували всі. Угу, я зрозумів. Ось це все, що я хотів сказати. Тобто вас все влаштовує те, що робить партія регіонів, ви її підтримуєте. А що саме ви підтримуєте? Ну тому що хоч конкретно, хоч що-небудь. Ви скажіть, будь ласка, поки були оранжеві у власті, що вони хороше зробили? Ні, давайте не будемо говорити, що хтось зробив. Ми вже знаємо, що все вони погано робили. Хоч... Що ви зараз підтримуєте? Які саме дії партії регіонів? Про те, що там хтось хочу... зробив, можна розповідати годинами. Звісно, я хотів би, щоб все наладилось, щоб було... Ви сказали, що ви підтримуєте партію регіонів. Хоч одне скажіть, що ви підтримуєте, щоб я розумів. Головне, що вже прийняли бюджет. Це саме головне. А що ще прийняли, крім бюджету, ви знаєте? Діти наші будуть питатися безплатно. З 5 по 11 клас безплатно будуть питатися. В Чорнобильській зоні ви маєте на увазі? В Чорнобильській зоні? Чому? Ми в Донецькій зоні. А ми так поняли, що будуть везде. Ви так, я зрозумів. Та ви не бійтеся, тут немає нічого страшного, постійно людей показуємо, чесно. Зараз ми в прямому ефірі, ми нічого вирізати, вставляти не будемо. Ну все понятно. Ось. Оксана, а ви знаєте ще, крім бюджету, що ще голосувалося чи ні? Ну читаємо. А чи знаєте? Ні, крім бюджету. Бюджет, давайте забудемо про бюджет. Бюджет проголосували, класно. Ми приїхали підтримати бюджет, щоб нам прийняли. Тому що зарплату нам не дають, пенсію затримують. Із-за того, що не приймали бюджет. Добре, тоді я поставлю вам таким чином запитання. Як ви ставитесь до того, ваше ставлення, що зараз, наприклад, даїшники можуть фіксувати правопорушення в автоматичному режимі? Ой, за даїшників я нічого не буду говорити. Я також... не водитель. Я зрозумів. Тобто будуть фіксувати порушення в автоматичному режимі, і їм не потрібно буде ніяких доказів, вони просто можуть десь зафіксувати вас і забрати у вас права. Та ні, це вже ні к чому. Це сьогодні теж прийняли. Ну не знаю, як там що прийняли, ми не бачили, що це там прийнято було. Я зрозумів. А як ви ставитесь до того, що якщо людина не з'являється в суд, ось, наприклад, завели кримінальну справу, людина не з'являється в суд, не з'явилася з тих чи інших причин, так? Сьогодні теж такий закон прийняли. Можуть винести ухвалу суду заочно, так, без людини. Ні. Як це так? Як це можна? Сьогодні такий закон був прийнятий. Ми ж не знаємо, що там ще прийнято. Прийняли вони чи не прийняли? Прийняли, вже проголосували руками. Не знаю, я такого не підтримую. Я зрозумів. Тобто ви їхали підтримувати тільки бюджет? Так, в основному. І партію регіону. Сьогодні роблять правильно, поступають правильно. А опозиція поступає неправильно. Все роблять наоборот. Скажіть мені, що опозиція неправильно робить, що правильно робить партія регіонів? Все ваша абсолютно. Думка? Барикади, ті майдани. Работать надо, а не барикади строїть. А що робить правильно тепер партія регіонів? Партія регіонів. Работають всі. Хто всі? Я не знаю. Сьогодні робочий день, ви не працюєте. Майдан этих, уже сколько? Два місяці почти стоять. Люди не працюють. А от партії регіону всі працюють. Я логіки не розумію. Тобто ви підтримуєте те, що від партії регіонів всі розуміють. Якщо ви не хочете, я відійду. Ви проти партії регіонів? Ні, я просто хочу зрозуміти вашу позицію. Я сказала своє. Все, я зрозумів, добре. Дякую вам. Тримайтеся.
О, у нього спросите, вона хоче вам сказати. Ні, то ні, не хоче. Можливо, ти скажеш. Ні, ні, я не. Ні. Куди? Ну, от туди. Ой. Хлопці, можете декілька слів сказати? Що? Декілька слів хтось може сказати? А хто може? Мені цікаво, чесно. Хлопці, хто може декілька слів сказати на камеру? Ви можете? Ну, звичайно, ну, я нічого запитувати не буду, просто, ну... Є? Є, нема, ну, не можу знайти. Добре, може, там щас. Там щас ще пошукаємо. Хлопці, ну ви молоді хлопці, ну скажіть щось. Ну, мені цікаво, ось якщо ще старші люди йдуть трошки на контакт, то молоді хлопці взагалі нічого не розповідають. Можливо, ви скажете мені щось, хоч щось. Ну, то, що вступили, то, що після держдебют, то есть, зробили, то це хорошо. Що зробили, перепрошую? Ну, держбюджет, державний. Прийняли, так. Це хорошо. Ага. А ви приїхали підтримати держбюджет, так? Так. А ви знаєте, що ще проголосували, крім держбюджету? Ну, много чого. Ну, а що саме, знаєте чи ні? Ну, хоч приблизно. Я, чесно кажучи, сам до кінця не знаю. Тому що там... Ну, особо так не розкажу. Чесно. Я вам чесно скажу, я там не чув. Там голосування відбувалося одного закону менше хвилини. Ну... Просто нам ролик показали, що є, сказали, що прийняли. А що вам сказали, що прийняли? Ну, я був там всередині, по телевізору. А? Я там був всередині, просто не знаю, що тут відбувалося. Тому вас запитую. Я теж не знаю. Не знаєте, ясно. Ну, добре, дякую. Хлопці, може хтось пару слів на камеру сказати? Дайте хоча б сигарету. Я вже розкурився. Скупились. Дякую. Та без різниці, яка різниця. Додому коли? Завтра вже? Да? Ага, давай. Може пару слів на камеру? Коротше кажучи, серед десь я пройшов вже близько декількох сотень людей, але ніхто мені не може, не хоче нічого казати. Піду я звідси та й все. Ну, я хотів таким чином, ну, ніби цигарку попросив, можливо, щоб лояльність якусь до себе викликати. Все одно не спрацювало. Хлопці, на камеру хтось хоче щось сказати? Не може, ні? Не вміємо. А без камери вимкнути можна з вами поговорити? Я вимкну, чесно. А? Ну просто цікаво. А чому будемо розмовляти? Ну просто мені цікаво, я був на тому Майдані, розумію, мені люди пояснили, чому вони там. Я хочу тепер знати, чому ви тут. Тому що все туди вигнали. Так. Сюди прийшли? Ну так. Да. Просто постояти і все? Ну так. Да. Дома жарко зі спусти. Я зрозумів. Тобто ви не прийшли, тут більшість кажуть, бюджет прийшли підтримувати, а ви просто потусі. А, ну це теж. Ясно. Та ні. Та нормально все, хлопці, я такий самий, як ви. Любов, я прийду на ваші деньги. Так? А скільки грошей треба? А? Скільки грошей? А скільки вам не жалко? А? Жалко завжди грошей. Ну, ми їм маємо ставати. А? Хочеш деньги дати? Ні, ну ви кажете, будь-який каприз за ваші гроші. Дай лише покурити нам. Сам Стрілецький, я клянусь, курю. А куди ти вилазувати будеш? А ну вже пішло. Ух, да какой он вернулся. Все. Все. Куди снимаешь? А? Ну в інтернеті йде. Ой, захватила. Все, хлопці, удачі. Ти ж баба, дай вирішу за воду, дай нам бабасу. Це капець, це жах. Треба звалювати звідси. Є, хто хоче?
Так трошки не передбачили, даю пораду партії регіонів. Ті, що стоять на периметрі, теж потрібно їх краще інструктувати. Ну, принаймні, що хтось мені щось сказав. Я прийшов колону вже метрів з 200. Хто прийшов підтримати бюджет, кому просто вдома жарко. Далеко, мені просто цікаво, наскільки ширинга розтягнута. Ні, від кордону до кордону. Тобто там кордон міліції стоїть. І з тієї сторони кордон міліції, і ось колона розтягнута між двома кордонами. Зараз зроблю експеримент. Так, є пуса в рівні. Що, хлопці? Все на камеру. На ютубі це буде? Буде у нас на... Ось, сайт спільна.тв, бачиш? Який сайт? Спільна.тв. Там... Ну, заходиш в інтернет. Можна позвонити, да, позвонити? Откуда? Здесь, подожди. О, а это? Вот этот сайт? Да, а вот написано. Тики тут. Тики тут? Да. А я думал сайт тики тут, ебать. Там поудаляется. Так если вы, хлопцы, вы меня нагадываете, когда я был в детей, трошки мальчик. Спильно что-то, да? Да. Ты с Киева там? Давай. Да. Мариуполь. А? Где Мариуполь? Вот это. А, ты там? Ну еще. Ну, давай еще. Ты сказал, что ты не хочешь, чтобы я тебя снимал. Ваня, расскажи им, как живут люди в Мариуполе. А? Расскажи. Да что там вообще, капец, я говорю. Ты микрофон выключи. Так я вас, какая разница, вас по голосу все одно не узнают. Вас зараз. Что? Да, не можна? Бежають, ну я з хлопцем просто спілкуюся. Я бабулі оставлю. Останнє. Я їх навіть не знімо. Мене відвели від цієї хлопці. Від цієї. Я хотів спробувати, але тут всюди смотрящі стоять, десь що зробити. Мы, безусловно, видели все процессы, которые происходят. Мы считаем, что безобразие, когда депутат раскрыл голову нашему коллеге таким образом, чтобы пришел ему от России мозга и кровь, не слилась у этого человека. Это недопустимое явление. Вообще-то, граждан в таком формате, вы знаете, мы давно рассказали и не поддерживаем это направление. Мы хотим добиваться того, чтобы довго ще служить хлопці? Вистрочники, да? Ну, на камеру реально довго. Довго. А, то вже ж не довго. Що ж, гарної вам служби. Відчуття від людей, які знаходяться зовні,
ось тут саме. Якщо там ще можна знайти ближче до сцени адекватних більш-менш людей, то тут мені не вдалося знайти жодної адекватної людини, яка б могла пояснити хоч приблизно, чому вона тут знаходиться. Чесно кажучи, в мене немає слів. Просто немає слів. Ви самі все бачили, можете самі зробити висновки. Скільки ще тіл. Це значить, тут стільки є десь поруч людей, які можуть ці щити тримати. Да это уже, короче, никуда не делать, ебать, дайте мне добро. Летают девчата на своих мерсах, а А9-3-0, мало не наехало. Позиціонерів поки що не знайдемо, ми вирішили. Далі вам будемо прослювати все, що буде відбуватися. Зараз я рухаюся в напрямку Майдану. Правда, трошки я щось не туди пішов, чесно кажучи. Потрібно повертатись. Задумався. Зима стає на невеличка, але мінусова температура. Ну що, звуть мене Анатолій. Анатолій Лазаренко. Ви могли побачити разом зі мною, що відбувалося в Верховній Раді, а також під Верховною Радою. Тепер потрібно побачити, що відбувається на Майдані. Але на Майдані у нас постійно працює центральна камера. Якщо є якісь побажання, пишіть в чат, щоб я розумів, що ви ще хотіли побачити з мобільної камери. Хто-нибудь може розказати, що в Раді предложили ОППО? Значить, опозиція зробила заяву про те, що це державний переворот, я не чув, це зі слів передаю. І вони пішли радитись. Тобто свою позицію вони узгодять остаточно, щоб не було розбіжностей. І я думаю, зі сцени Майдану ми зможемо її почути. Thank you.
чекайте, там просять мене показати пам'ятник Леніну, тобто постамент. А він знаходиться з цього місця, де я знаходжусь, досить далеко. Але в інтернеті є вже дуже багато відео, а тим паче фото саме цього постаменту. Дивитися, там нема на що. Стоїть просто мармурова ставка Леніна. А Леніна немає. Ось все. Давайте питання, тому що мене, я дивлюся, батареї на підході. Скоро я вимкнуся. Задавайте питання в чат поки що, можливо, ті, хто до нас приєднався. Я зможу на них відповісти для того, щоб ви розуміли, що сьогодні відбувається на Майдані, на Антимайдані та в Верховній Раді.